Пенсіонерів стане менше. З 1 січня 2023 року в Україні змінилася головна умова для виходу на заслужений відпочинок. Хоча відповідно до закону пенсійний вік у нашій державі становить 60 років, але вийти на пенсію по його досягненні вдається вже меншій кількості українців. Адже для цього із початком нового року потрібно мати щонайменше 30 років страхового легального стажу. Тобто роботи, під час якої із зарплати сплачувалися усі необхідні відрахування, а головне – єдиний соціальний внесок. Щороку до необхідного страхового стажу додається один рік, і так триватиме аж до 2028-го. Тобто у 28-му, навіть якщо вам виповниться 60 років, але ви не матимете 35-річного стажу, пенсії ви не отримаєте. Друга спроба для виходу на пенсію дається у 63 роки. Тоді, щоб вийти на заслужений відпочинок, досить буде стажу не менше 20 років. Але і там також щороку до 2028-го він збільшуватиметься на рік. У 2028-му, щоб вийти на пенсію в 63-річному віці, необхідно буде мати страхового стажу від 25 до 35 років. Тим, хто не зможе у свої 63 роки заробити і такого стажу, дадуть ще й третю спробу для виходу на пенсію у 65 років. Там вистачить ще меншого стажу – мінімально 15 років, максимальна ж межа у 23-му становить 20 років плюс один рік щороку до 2028-го. Таким чином, якщо говорити про рік, що настав, то у 60 років у 2023-му можна вийти на пенсію, маючи стаж не менше 30 років. У 63 – від 20 до 30 років. Якщо ж вам 65, то для виходу на заслужений відпочинок треба мати від 15 до 20 років страхового стажу.